Верховна Рада звільнила Кирила Шевченка з посади голови Національного банку України. Рішення підтримали 263 народних депутати. Самого Шевченка на засіданні не було. За інформацією правоохоронних органів. Наразі він перебуває за кордоном. Нагадаємо, 4 жовтня Кирило Шевченко повідомив, що залишає посаду голови НБУ через проблеми зі здоров'ям, які він не може далі ігнорувати. Однак сьогодні Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили Шевченку про. Підозру в організації розкрадання понад 206 мільйонів гривень у Кригазбанку, коли він був там спочатку заступником голови правління, а потім і головою. Також про підозру повідомлено ще чотирьом фігурантам даного злочину.